Вітаю всіх, хто дивиться нас на телеканалі «Вітер», а також тих, хто дивиться нас через мережу інтернет. Сьогодні маємо можливість поговорити про електроенергію в наших оселях і не тільки. Поговоримо про те, чи є заборгованість за спожите під час попереднього періоду, про те, скільки вона коштуватиме найближчим часом і які перспективи маємо на найближчі кілька місяців і, можливо, навіть новий опалювальний період. Про все це, я сподіваюсь, нам розповість Олег Соловйов, заступник директора Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії. Я дякую, що ви знайшли можливість говорити з нами сьогодні. Вітаю. Одразу, аби глядачі зрозуміли, з ким ми сьогодні розмовляємо. Тому що послуги розмежували. Донедавна ми звикли, що це одна компанія, яка займається і постачанням електроенергії, і, власне, її, умовно кажучи, є власником. Да? Чим займається саме ваша компанія? Давайте акцентуємо на тому. Це ви вимикаєте світло людям? Ні, вимикаємо не ми. З 19-го року, згідно закону про ринок електричної енергії, функції, які раніше виконувала обленерго в кожному регіоні своєму, вони розділилися. І з обленерго вийшли компанії, які перейняли на себе роль постачальників. Обленерго тільки як вони стали операторами системи розподілу. Це значить, що вони займаються з 19-го року, ці компанії займаються виключно технічними аспектами обслуговування електричних мереж. Всі комерційні розрахунки, комерційне питання, постачання – все перейшло до нових постачальників. На території Кіровоградської області це таким постачальником є Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія. Тому, якщо описати це більш простіше, то вагони – це Кіровоградобленерго, а зерно в цих вагонах – це Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія. Далі про зерно в вагонах. Ми всі пережили зиму за дуже складних умов, але вже, мабуть, з місяць точно, можливо, я помиляюся, можливо, навіть більше, світла більше стало не тільки через те, що сонце раніше сходить і сідає пізніше, а через те, що нам перестали вимикати його. Чи пов'язано це з тим, що, скажімо так, люди вимикали електроприлади, бо стало тепліше? Чи пов'язано це з тим, що працює зелена енергетика? Мається на увазі там станції, які працюють від енергії сонця? І чи, в принципі, зелена енергетика може впливати настільки, щоб аж ми відчули поліпшення в цій частині? Дійсно, ми всі бачимо, що електричну енергію зараз не вимикають. Графіки ніякі аварійні, планові аварійні, неважливо, не застосовуються. Але на цей процес впливають, це комплексний вплив. З одного боку, наше ППО працює більш професійно, і, слава Богу, вони збивають максимум, що можуть збити те, що від ворога нам летить. А по-друге, погодні умови. Стало тепліше, споживання дійсно. Вже опалення менше, на опалення йде електрична енергія. Підключилась вже в зв'язку з активністю сонячною, підключилась зелена енергетика. Тобто все в комплексі на це все впливає. Щодо споживання, то тут не можна сказати, що люди стали більш економніше використовувати електричну енергію. Я не думаю, що так. Більше впливає температурний режим. Просто нема потреби більше споживати. А також повпливали ті регіони, які ці фронтові, прифронтові, які просто постраждали від цих бомбардувань. Вони не мають можливості споживати. Так. Підприємства різні виїхали звідти. Хтось виїхав взагалі, хтось там в інші регіони. Але загальний рівень споживання, він впав. Щодо впливу зеленої енергетики, звісно, вона впливає. До війни, станом на початок 2022 року, зелена енергетика займала альтернативна. Бо зараз і атомну енергетику відносять до зеленої, як чистий вид енергії. Альтернативна енергетика займала близько 14% від загальної
потужності всієї енергосистеми. Це суттєво. Але ж ми говоримо і про енергію вітру, ми говоримо про вітер, сонце, біогазові установки тощо. Але в нашій країні більше, якщо там в Європі це вітер більш розповсюджене, то у нас це сонце. Вітер, але на першому місці все ж таки сонячна електроенергія. Як зараз, як розподіляються ці відсотки по навантаженню, тяжко сказати. На це питання може відповісти, мабуть, оператор, національний оператор системи передачі, на «Укренерго». Угу. Бо постраждали всі види генерації. Запорізька атомна станція, у нас доступу до неї нема. Різні сонячні станції постраждали внаслідок обстрілів, теплові станції постраждали. Тому як воно зараз розподіляється, мені важко сказати. Тут одразу питання про альтернативну енергетику. Як гадаєте, чи в зв'язку з тими обставинами, в яких ми зараз живемо, будуть зроблені висновки і чи більше закцентують увагу виробники саме на альтернативній енергетиці? Зараз багато розмов і на рівні уряду. Зараз говорять про розподілену генерацію, і атомну генерацію, в тому числі говорять і про розвиток альтернативної енергетики. Але якщо ми говоримо про альтернативну енергетику, потрібно розуміти її специфіку. Наприклад, сонячна енергія, вона да, також вона надає нам ці додаткові потужності, але ці потужності вони працюють тоді, коли сонце. А коли пікові часи, наприклад, ввечері, коли люди всі додому повертаються, а сонця нема. Тому тут потрібно вирішувати багато комплексних проблем, такі як накопичування електроенергії, таке інше. Але чи говорять про це в ваших колах? Звісно, говорять. Звісно, говорять. Про споживання. Ми трошки торкнулися цієї теми, що воно зараз природнім чином, так би мовити, людям не потрібно енергії більше, ніж це було взимку. Але мені цікаво, чи моніторили ви, чи відгукується споживач, абонент на заклик вимкнути електроприлади тоді, коли лінії перевантажені. Розумію, що це швидше не до вас питання, але, можливо, ви просто володієте інформацією. Мені цікаво, чи є фідбек ваших звернень від споживачів. Ну, ви знаєте, досвід показав, практичний досвід, не теоретичний якийсь там, а практичний досвід показав, що ці заклики, вони мають дію, вони мали дію на початку. На початку, коли виник дефіцит потужності, але було важливо змістити, є пікові часи, вранці та ввечері, і є часи, які не так завантажені, і там проблем нема. І коли були заклики зміститися з цих пікових годин в інші години, то це працювало. Нема в мене там інформації всієї повноти, бо це оператори системи розподілу, то передачі можу сказати. Але коли почали вводитися графіки відключень, і коли, в принципі, люди перестали отримувати ту електричну енергію, яку вони завжди, в принципі, споживали, то заклики якось там менше споживати, ну, вони, в принципі, не працюють, бо мене ж відключили. Що я маю? Ще менше споживати, ніж мене там відключили? Uh-huh. А враховуючи те, що це опалювальний період, мене включають там на годину, на дві. І мені потрібно за цю годину натопити своє помешкання, все переробити, все переперати, попрати, да, наготувати і так далі, і так далі. І все це необхідно в одну, там, в дві години вмістити. Ну, ви ж знаєте ці жарти, що наше життя визначали графіки. Так, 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 так. І навіть жарти, коли не по графіку мене не вимкнуло світло, це все. Я ж повинен вже спати в 9 годин вечора. І взагалі, да, день розплановано. Так, ну, це такі питання, які від нас не залежать. Але вас чули, ви це фіксували. Ну, тобто, зниження споживання? Так, да, коли це було необхідно, то вас чули. Згідно наших комунікацій з клієнтами, з споживачами, згідно того споживання, яке ми бачили потім, коли визначалося нарахування,
зменшень особливих не було. Угу. Можливо, регулювали, коли вмикати можливо, або вимикати? Можливо, по часам, по годинам воно зміщення було. Перерозвантажували. Так. Перерозподіл по добі, по годинам доби. Але взагалі якогось зменшення споживання наміреного такого. Да? Тобто люди взяли і от буду менше споживати, буду менше опалюватися. Ні, такого, звісно, не було. Про оплату за спожите хочу поцікавитись у вас, тому що фіксуємо спад економіки, це природня, і він позначається на кожній родині. Чи все-таки залишається пріоритетом для людей сплатити обов'язкові там, позиції да, в своєму бюджеті домашньому чи родинному? І чи серед цих позицій залишається споживання електроенергії? Якщо аналізувати динаміку сплати за електричну енергію, за спожиту електричну енергію в Кіровоградській області в порівнянні з іншими областями, то я хочу подякувати всім нашим клієнтам, а наші клієнти – це всі побутові споживачі Кіровоградської області та більшість споживачів юридичного сектору. Наша область більш-менш дисциплінована в плані сплати за електричну енергію. Але станом на сьогодні більше 103 мільйонів гривень є заборгованість. Це багато в порівнянні? Значна. Так. Це, якщо брати з нарахування, це почти місячне нарахування. Угу. Тобто от один місяць вся область не заплатила за електричну енергію. Угу. Тому це питання стоїть гостро – сплати за електричну енергію. Ми, звісно, йдемо на зустріч. На зустріч, якщо ми бачимо, що у людини є складні обставини, але людина щиро бажає вирішити цю проблему, не залишати, не прятатися від неї, то ми йдемо на зустріч вже разом. Ви говорите про реструктуризацію, можливість оплачувати частинами? Так. Але ця людина ж, звісно, має ініціювати таку можливість для себе. Ну, ми ж не можемо нав'язуватися. Але ж ми ви знаєте, говоримо, в кого є борги. Я маю на увазі, коли, наприклад, телефонує ваш оператор, якщо це жива людина, да, а не там бот робочий, чи коли телефонують і кажуть, що є така опція, ви можете частинами розділити. Бо знаєте, людям властиво боятися великої суми і ховати це питання кудись подалі, там, чекаючи, що поліпшиться стан справ. Чи ви про це проговорюєте? Ми говоримо по всім каналам. Не тільки по телефону, у нас є соцмережі, в яких ми постійно про це говоримо, що давайте вирішувати проблеми. Не будемо їх відкладати, тому що сьогодні вирішити їх простіше, ніж завтра. За яких обставин можлива реструктуризація? Треба надати якусь довідку про те, що там, скажімо, родина не має статків належних. Який механізм? Так, правильно. Немає якогось певного переліку документів, але є загальний принцип, що людині необхідно показати документи, які б могли якось підтвердити оцю складність розрахунку зараз і все. Угу. Доходи, можливо, якісь там документи про якісь там пенсії, про ще щось там, інвалідності. Ну, будь-що, різні ситуації, розумієте? Різні ситуації, тому і документи можуть бути різними. Тому, якщо вона показує ці документи, вона може довести, що дійсно в мене такий стан, не то, що я не хочу. Угу. Бо практика показує, що найбільші неплатники – це ті, які можуть. Але просто не хочуть. Тобто це відсутність дисципліни? Це відсутність бажання, да, і таке от безвідповідальне ставлення. Штрафні санкції є під час воєнного стану? Наша компанія населенню ніколи не нараховувала штрафні санкції. Якщо ми говоримо про побутових споживачів, про населення, ми в принципі штрафні санкції, була важливість. Але ми в цьому плані завжди йшли на зустріч, ми розуміли, що різні ситуації, тому ми не використовували штрафні санкції для побутового споживача. Угу. Незалежно від стану, військовий чи не військовий, це не питання в нашому регіоні. Наступне питання досить складне, і я думаю, що воно матиме суспільний резонанс, тому що стосується кожного.
Я кажу зараз про тарифи і про те, що з лютого десь місяця вже циркулює інформація про те, що вони мають бути підвищені на електроенергію. Причому там йдеться про те, що вона підвищена буде в рази. Тобто це не в відсотках, а це в рази. І, правда, в уряді кажуть, що субсидія, мабуть, матиме місце для людей, які мають труднощі з фінансовим станом. Але, тим не менш, яку інформацію маєте на сьогодні ви? Бо йшлось про те, що підвищення має відбутися вже навесні, ось вона. І чи це реально сьогодні, чи воно досі на стадії обговорення? На сьогодні своєю постановою уряд, Кабінет міністрів України, затвердив діючий тариф, який діє на сьогодні, гривна 44 до 250 кВт-годин та гривна 68, те, що вище, при споживанні вище. Ці ціни діють до кінця березня місяця. З 1 квітня, як різні там коментатори по цьому питанню вже говорили, мабуть, там, можливо, чули цю інформацію, уряд повинен чи продовжити дію цих цін, чи встановити щось інше. Інформація, наша компанія має таку ж, як і всі. Ми всі чули виступи там, заступників, помічників міністра енергетики, інших урядовців, про те, що необхідність така є. І дійсно, я можу підтвердити, як представник учасника ринку електричної енергії, що, в принципі, той рівень заборгованості, який створився на ринку електричної енергії між учасниками, він створює цю необхідність, тому що в системі брак коштів є. Це і системні неплатежі, ну, то, що я говорив, більше 100 мільйонів, 103 мільйонів гривень зараз є тільки по Кіровоградській області. Це тільки по побутовим споживачам. По іншим регіонам ситуація ще може бути гірша. І інші є процеси, які говорять, що потрібно. Ця ціна, яка є сьогодні, вона є дотаційною. Угу. Дійсно, нам електрична енергія, ми її закуповуємо на оптових майданчиках і потім розповсюджуємо тут, продаємо нашим клієнтам. Її вартість 5,5-6 гривень. І туди входить і левова частка – це витрати, які йдуть на генеруючим компаніям. Тобто це купівля саме у них. Вони продають атомні станції, теплові і так далі, і так далі. Лева частка йде до них. Це і витрати магістральних електромереж, цього НЕК «Укренерго», оператора національного, який обслуговує магістральні мережі. Це і витрати на місцеві наші мережі, які йдуть оператору, тому ж Кіровоградобленерго. Ну, тобто підвищення обґрунтоване. Підвищення обґрунтоване. Але чи буде? Я думаю, що воно буде. Я думаю, що воно буде, бо ситуація так складається. Але це зараз суб'єктивна така думка моя, виходячи з ситуації, яка є на ринку. Але коли буде, яке рішення прийме уряд, бо це виключно рішення уряду, наша компанія і взагалі от такі компанії, як наші, енергопостачальники, вони не мають ніякого впливу на ці процеси. Угу. Я теж споживач. Я теж споживаю електричну енергію, теж її купую. І мені, звісно, не хочеться цього. Я просто думаю, що 103 мільйони потім може перетворитися у 203. Потенційно може. Люди будуть мати менше спроможності розраховуватися. Тут вже залежить від того, як уряд буде вести соціальну політику і так, хто отримуватиме так, субсидії і так далі. Так. Дійсно так. Ну, це питання ми коментувати не можемо. Можемо там думати щось. Але чи може ваша компанія і інші подібні вносити якісь свої пропозиції? Тому що ви маєте справу зі споживачем віч-навіч. Ви знаєте, хто ці люди, які там статки вони мають, плюс-мінус розумієте причини там неплатежів більшою мірою. Ну, скажімо так, ви комунікатором можете бути між споживачем і між урядом і його рішеннями. Ми свої пропозиції дамо, але розумієте, коли в системі взагалі нема от, частини грошей, нема, і вони нічим не покриваються. От, ось нічим. Тому що різниця між, візьмемо гривня 68, гривня 44 не будемо там брати, да? І там 5,5-6 гривень, звідки цю різницю взяти? Звідки цю різницю взяти? Якось частково держава викручується.
і якісь винаходить джерела. Але, по-перше, воно не може покрити всю цю різницю, і борги накопичуються. І вже перед нами ми закуповуємо електричну енергію по 6 гривень взагалі, нам вона виходить, а продаємо по 1 гривня 68. І перед нами вже є борги. Тобто нам держава не компенсує цю різницю, немає змоги компенсувати все. Де брати гроші, незрозуміло. Тому нагальна потреба є в цьому. Якщо раніше через обленерго, тоді ще це була одна компанія, обленерго, проходив процес надання пільг та субсидій, обленерго цим займалося. Зараз, потім у нас все перейшло в управління соціального захисту, а сьогодні цим займається пенсійний фонд. Тому як вони будуть вирішувати, яке буде фінансування цього процесу, яке буде забезпечення, ну, технічні аспекти, правові аспекти цього процесу. Ну, це, мабуть, потрібно запитувати пенсійний фонд, Міністерство соцполітики і таке інше. Бо, мабуть, це єдиний шлях якось підтримати тих громадян, які не в змозі будуть сплачувати ці ціни. І про наступний опалювальний сезон. Якщо ще й підвищать тарифи, а очевидно все до того йде, його буде складніше проживати. Можливо, у вас є якісь поради для наших глядачів з технічної точки зору? Ну, ясна річ, там, що можна утеплити помешкання, поки в тебе є літо, да? Можна там альтернативні види якісь опалення собі організувати там, і так далі. Можливо, є технічні моменти, про які не знає загал. Якісь нові технології, які можна один раз, скажімо, там придбати, можливо, вони і не дешеві, але тим не менш в перспективі вони будуть окупатися. Ну, по-перше, перед тим як перейти до технічних аспектів, я хотів би зазначити все ж таки економічний один аспект. Ми перед цим говорили про заборгованість. І от всі ці люди, які зараз мають заборгованість більше 100 мільйонів гривень, потрібно розуміти, що це заборгованість, яка виникла при рівні цін 1 гривня 44, 1 гривня 68. Коли підніметься ціна? Ми не знаємо коли, може з 1 квітня, може там, трохи пізніше, але ми розуміємо, що це незворотний процес. І ось коли це буде, це настане, вирішити проблему заборгованості цим людям буде дуже важко. Тому я би звернувся до цих людей, які мають цю заборгованість, вирішити її сьогодні. Сьогодні поки ще це нормально, можна зробити. І ми йдемо на зустріч, ми можемо якісь шляхи, якісь механізми визначити. Бо потім це буде вже, це дуже складно буде. Тому сьогодні краще вирішити ці проблеми. Щодо технічних аспектів. Ну, по-перше, перший аспект, який вже широко відомий в цьому методі приймала участь Укрпошта, це заміна освітлювального обладнання. Лампи розжарювання, навіть лампи, які отримали назву економки, є сьогодні LED-лампи. Ці діодні лампи, які набагато економніші, ніж все інше освітлення. Тому LED-лампи, вони трохи дорожчі, хоча сьогодні це вже там не пару років тому, коли ви там стоїли там сотні гривень. От, сьогодні це вже менше 100 гривень ці лампи, можна встановити і суттєво можливо зменшити витрати до 70%. До 70%, якщо були лампи розжарювання, навіть там до 80% я бачив розрахунки, можна знизити. Потім ми вже давно говоримо про двозонні лічильники. Це дійсно особливо для тих, у кого є електроопалення. Особливо для тих, у кого є можливість, є прибори, пральні машини, там, якісь духовки, ще щось, які можна запрограмувати на роботу вночі. Вночі електроенергія, сьогодні ці тарифи діють, ці ціни діють, ці коефіцієнти діють, вночі електрична енергія вдвічі дешевша. Тому це можна робити. Швидше за все, після підвищення тарифу буде так? Я дуже сподіваюся на це.
Я дуже на це сподіваюся, бо це реально той механізм, який допомагає тим, особливо тим людям, яких дуже багато електричних приладів, велике споживання, якось змістити на нічні години і зекономити в два рази. Наступний момент – це використання побутових електроприладів з класом економічності А+, там і вище, 2А, 3А і так далі, і так далі. Сьогодні, мабуть, я не знаю, більшість виробників цього обладнання вже йдуть шляхом зменшення енергоспоживання, там їх прасок, їх пральних машин. Так, тобто звертати увагу при придбанні? Так. Звертати увагу на клас економічності. Угу. Можливо, цей прилад буде трохи дорожче, але потім він окупиться сторицею і вийде нам менше витрат комунальних послуг. Тому що якщо ми говоримо про пральну машину, це ж не тільки електроенергія. Це ж і витрати води і так далі. І ще один механізм, який варто використовувати, це не в плані підготовки, це в плані вже, коли ми входимо в опалювальний період, і люди, які за допомогою електричної енергії опалюються, це використання правильного температурного режиму. Недарма по нормам температурний режим в переміщенні повинен бути 18-20 градусів. 20 градусів в кутовітом приміщенні, да, і всередині там 18 градусів підтримується. Тому що кожен градус, який ми хочемо підняти, хочемо більш тепліше зробити, більш комфортніше, як для нас в приміщенні, воно витрачає в геометричній прогресії більше електричної енергії, ніж підтримувати ці 18-20 градусів. Тому оцей температурний режим дуже важливий для отримання нормального, більш вміняємого рахунку на електричну енергію. Я вам дуже дякую за розмову. Для себе точно почула сьогодні багато корисної інформації. Будемо чекати, що вирішить НКРЕ і уряд з тарифами. Я сподіваюся, що все-таки будуть знайдені якісь соціальні механізми. І тому розраховую, що і нашим глядачам теж було цікаво. Я думаю, що дзвінків, правда, у вас побільше після нашої програми за роз'ясненнями про тарифи. А можливо, навіть захоче хтось розрахуватися швидше, поки є така можливість. Всім раді відповісти. Дякую за розмову і побачимось на телеканалі «Вітер».